його спиняв. Огонь! Міномет! Наступну давай! Бігом, бігом, давай дві, бігом! Їбали. Димить, димить. Димить, да, димить. Фокус де, блядь. Огонь! Секунд, секунд. І ще зніме, як хлопці дивляться. Да. Єбало. Є, є, БК пішло, блядь. Є! Просто цей дрон надає можливість бути більшості назаді і більш в безпеці. Він кардинально міняє насправді лінію, тому що з рахунок великої дистанції висоти ми бачимо противника і його майбутні рухи. Тобто, куди машина їхня, до якої, куди їде їхня машина, до якої посадки, кількість піхоти в посадці можемо замітити. Тобто він дійсно допомагає і міняє лінію. Якби не було його, то як би тоді? О, це гарне питання. Радіємо, що він у нас є зараз. Зараз ми їх щолкнемо. Міномет координуємо з нашого БПЛА, з Матрикса. Позиція доповідає, що бачить роботу міномета, бо, наприклад, що піхота там щось підвозить, вона зразу нам передає координати. А що це за міномет? 80W. Ну, де поставлено? А в мирному житті ким були? Менеджер з продажі страхування життя. Як символічно у вас зараз робота склалася в армії. Ну так, так співпало, що треба всіх застрахувати. Ниж, ниж. Ні, на білу лінію постав. До 11 було. Густе. Вистав рівно. Багато з нього вистрілів можна зробити. Uh-huh. Тому що радянські там до 20 тисяч вистрілів можна зробити, а цього безліч. Uh-huh. Ну, але в загальному може бути таке, що він може два рази стрілити, а може бути і 50-60 тисяч. Цей італійський міномет гарний, його дистанція 3,5 кілометра ми можемо доставати. Uh-huh. Більш точніше, як попередні судепівські варіанти. Ну, ним просто легше навіть бусоль виставляти. Ми завжди надіємося, що прийдуть якісь демотивовані зразу росіяни, які зрозуміють, що вони приїхали на нашу землю, що їм тут нема що робити. Але завжди ми стикаємося з тим, що вони пускають піхоту як м'ясо. У нас на полі лежить безліч російських солдатів, які просто там лежать і їх ніхто не забирає. Приціл вже я віддав.